операції, або якщо зрозуміло, про які операції йдеться мова, то ми замість R плюс помножити будемо просто писати R. R називається комутативне кільце. Комутативне кільце. Якщо R помножити, якщо операція множення комутативна, R називається комутативним кільцем, якщо операція множення комутативна. Ну, це природньо, оскільки операція додавання комутативна за означенням, то, звичайно, коли ми вживаємо, коли ми підкреслюємо якусь комутативність, то це буде комутативність тільки операції множення. Друге, R називається кільце з одиницею. Якщо R з операцією множення є моноїдом. Тобто в нашій термінології кільце з одиницею – це те, що алгебраїсти називають просто кільце. Третє. R називається кільце без дільників нуля. Якщо в ньому немає дільників нуля, ні лівих, ні правих. Але ми зараз це розпишемо трохи інакше. Якщо для будь-яких А і Б, що належить R, виконується таке. Якщо А, Б дорівнює нулю, то звідси обов'язково випливає, що або А дорівнює нулю, або Б дорівнює нулю. Ну, тут навіть ми можемо розвернути стрілочку в зворотний бік, тому що звідси гарантовано буде впливати якісь кількість. Тобто кільце є без дільників нуля. Якщо добуток може дорівнювати нулю, тоді тільки тоді, коли один з множників дорівнює нулю. Пам'ятаєте таке правило зі школи? Коли ви працювали у кільці дійсних чисел, то було правило, що добуток дорівнює нулю, тоді і тільки тоді, коли один з множників дорівнює нулю. От у кільці таке теж може виконуватись, а може і не виконуватись. Так, наступне. Кільце R називається цілісне. Так, хочу звернути вашу увагу. Дуже часто чомусь студенти дочитують рівно до суди або дописують до суди. І виходить таке, кільце без дільників нуля, якщо для будь-яких А і Б, А помножити на Б дорівнює нулю. Все, без коментарів. Так? Нащо нам таке кільце треба? Тому от всі побачили оце продовження, всі переписали, ніхто мені вже такої ерунди не скаже. Так. Кільце R називається цілісне, якщо воно комутативне з одиницею і без дільників нуля. Цілісне, якщо воно комутативне з одиницею і без дільників нуля. І останнє, кільце R називається поле, якщо. А отут я зразу дам повне означення поля, не користуючись означенням кільця. Бо цей об'єкт дуже для нас важливий. Дуже для нас важливий. І ми весь наступний семестр ми будемо працювати саме з полями. Да? У нас там теорія скінчених полів буде. Трошки теорії чисел, потім теорія скінчених полів. І ви вже, може, до того часу забудете, що таке кільце, а означення поля будете пам'ятати окремо. Поле, якщо виконується наступне.
Так, R у нас все з тими ж двома операціями плюс і помножити. Виконується таке. Перше. R з додаванням абелева група. Друге. Якщо ми з R викинемо 0, викинемо нульовий елемент, тобто нейтральний відносно додавання, то те, що залишиться відносно операції множення, теж буде абеловою групою. І третє – закони дистрибутивності виконуються. Виконуються закони дистрибутивності. Ось таке означення поля. І якщо я вас запитую, дайте мені означення поля, то ось таке означення мені, будь ласка, давайте. Яке може бути альтернативне означення поля? Ну, можу сказати так. Це комутативне кільце з одиницею, в якому кожен ненульовий елемент має обернення. Комутативне кільце з одиницею, в якому кожен ненульовий елемент має обернення. Зовсім інші слова, ніж тут, але означення коректне. Або поле – це цілісне кільце, в якому кожен ненульовий елемент має обернення. Ну і так далі. То я не вимагаю говорити дослівно, але означення повинно об'єкти, які ви визначаєте своїми словами, точнісінько повинні збігатися з множиною об'єктів, яка визначена отут. І якщо ви використовуєте при означенні поля інші терміни, як кільце з одиницею, цілісне кільце, комутативне кільце, то ви маєте пояснити означення цих термінів. Так, от тепер, коли ми вже знаємо, які бувають кільця, давайте розглянемо багато-багато прикладів і проаналізуємо, до якого типу будуть належати ці кільця, чи буде там одиничка, чи будуть там оборотні елементи, ну і так далі. Каждое утро читайте как заклинание. А теперь поясніть мені, а чому ж воно все ж таки не правильно? Тому що обернення немає. Немає? Як це немає? До одиниці є обернений. Не до всіх. До мінус одиниці є обернений. Де двойки? І все. Одної второї. Де двійки немає. Бо одна друга – це аж ніяк не ціле число. До трійки немає. І так далі. До мінус двійки немає. До мінус трійки. Всього лише два елементи тут оборотні. Так, значить, всі зрозуміли, чому ось так? Чому ось так?
поле цілих чисел, я далі цієї фрази не читаю. Так, значить, які тут оборотні елементи? Одиничка і мінус одиничка. Все, більше тут ніяких оборотних елементів немає. Одиничка буде нейтральний відносно множення. Ну і що тут ще можна? Навести приклади дільників. Наприклад, 2 дільних 6. 2 дільних 6. Навіть не тільки 2, а плюс-мінус 2 дільники 6. Плюс-мінус 3 також дільники 6. От. Ну і так далі. Так, стосовно цього прикладу є питання. Тепер розглянемо зразу кілька прикладів. Це множина раціональних чисел з операціями плюс множина дійсних чисел, множина комплексних чисел. Що це все буде за кільця? Це все поля. Так, зрозуміло, чому. Чи треба пояснити? Ну, комутативність є, нейтральність, нейтральний елемент за множенням є, дільників нуля немає, і для кожного ненульового елементу знайдеться обернення. У кожного з цих кілець. Тобто це все добре. Розглянемо. Так, ще один приклад, який пишу. Множину квадратних матриць розмірності n на n, ну нехай над полем дійсних чисел. Буде це кільце. Матриці додавати. Можемо відносно додавання утворюють групу з нейтральним елементом, нульовою матрицею. Відносно множення, що це? Асоціативність множення є. І одиничний елемент відносно множення теж є. Отже, це в нас некомутативне кільце. Всі пам'ятають, чому некомутативне? Тому що множення комутативним не буде. Отже, це некомутативне кільце з одиницею. А чи будуть тут дільники нуля? Чи будуть у цьому кільці дільники нуля? Перемножити дві ненульові матриці і отримати повністю нульову. Можна. Розглянемо, наприклад, таку матрицю. 0, 1, 0, 0. Це ж ненульова матриця, да? Вона ж ненульова. І помножимо її на себе. Що в нас буде? 0 на 0 плюс 1 на 0. Отут буде 0 на 1 плюс 1 на 0, ну і так далі. Тобто отримуємо матрицю повністю з нульовою. Тобто тут будуть дільники нуля і буде їх дуже-дуже багато. Значить, це не комутативне кільце з одиницею, з дільниками нуля, не цілісне. Чи буде воно поле? Не буде, не буде, тому що не до всіх матриць є обернені, а тільки до невиражених матриць. Отже, це не поле. Так. Є питання стосовно цього? Ще один приклад, з яким теж ми будемо весь час далі працювати. Це так зване кільце лишків за модулем n. Наприклад, четвертий Zn з операцією додавання за модулем n і множенням за модулем n.
називається кільце лишки за модулом. Російською мовою кільце вичитав по модулю Н. Кільце лишків за модулем. Лишок, остачок, да? Тут розглянуті всі можливі залишки відділення на Н. Так, що ж це буде за кільце? Буде тут комутативність? Множення? Буде? Буде. Значить, воно комутативне. Чи є тут одиниця з одиницею? Чи будуть тут дільники нуля? Когда-то будуть, а когда-то і не будуть. Так, комутативне з одиницею. Ну і в загальному випадку, коли ми більше нічого про N не кажемо, то ми тут взагалі-то більше нічого і про це кільце сказати не можемо. Зараз ми розглянемо його на прикладах для конкретних значень N. І там уже подивимось, переберемо тотальним перебором, знайдемо там дільники нуля, якщо вони є, або переконаємо, що їх там немає. Наступний приклад – Z5. Що таке Z5? Множина чисел 0, 1, 2, 3, 4 з операцією додавання та множення за модулем 5. Як ми знаємо, воно комутативне з одиницею. Чи будуть тут дільники нуля? Хтось знайшов тут хоч якийсь-небудь дільник нуля? Ага. Як не знайшли, то давайте, ви ж малювали там табличку Келлі, там до якихось кілець. Може до Z5, я вже не пам'ятаю, що там було, я маю на увазі відносно множення. Малювали для моноїдів табличку Келлі? Ну давайте зараз подивимося, що ж тут. А у Z5 є? Звісно. 16. Така вийшла табличка. Ну то що, трапився десь ноль при множенні ненульових елементів? Ніде отут ноль не вийде. Значить, без дільників нуля. Тобто цілісне. А чи буде воно полем? Для того, щоб перевірити, чи є воно полем, нам залишилось перевірити один єдиний пункт. Що кожен ненульовий елемент буде мати обернений. Дивіться, ну одиничка, звичайно, має обернений. До двійки обернений трійка. От, добуток одиниця до двійки, відповідно, двійка. Четвірка сама до себе обернена. Отже, воно є полем. Ну так. Да. Визначені поля, другий пункт. Якщо ми викинули 0, то отримали групу відносно множення. А група означає, що всі елементи мають обернення. І зразу все дуже сильно змінюється. Комутативність залишається. Одиниця там, звичайно, нікуди не ділася. Чи будуть тут дільники нуля?
Які? Два помножити на три дорівнює нуль. Тобто воно з дільниками нуля. Тобто вже не цілісне. А чи буде воно круг? Дивіться, до одинички є обернення, це одиничка. До п'ятірки є обернений, а до двійки буде обернення. Давайте пошукаємо. Помножимо двійку на все, що можемо. І чи буде там одиничка? 2 на 1 – 2. 2 на 2 – 4. 2 на 3 – 0. 2 на 4 – 3. Дивіться, ми на все помножили. Немає одиниці. У нас уже може з вами ще два. А по модулю 6, да. Ніде одиничку не отримали. Ніде одиничку не отримали. Тобто у двійки немає обернення. Значить, точно все буде і не буде. Ну, зараз через кілька хвилин буквально ми побачимо, що якщо дещо не є цілісним кільцем, то воно тим більше ніколи не буде повним. І навпаки. Тепер зразу, ось тут такий гарний приклад, зразу хочу вас предотвратить неправильний путь рішення некоторих задач. Подивіться на оцей приклад. Да? 2 помножити на 4 дорівнює 2. Всі зрозуміли? Всім це зрозуміло? А тепер я зроблю ось так. А тепер я скажу, якщо А на Б дорівнює А на С, значить Б дорівнює С. Було у нас уже такое, да? Було? А четверка, ну аж ніяк не равна єдиниці. Тобто, отаке робити не можна. А чому в даному випадку не можна такого робити? А тому, що двійка не має оберненого. Якщо ми хочемо ось таке скорочення зробити грамотно, то ми не скорочувати повинні. А що зробити? Домножити на 2 в мінус першому. І тоді скорочуйте, будь ласка. Але тут 2 в мінус першому просто не існує. Тому й домножити нема на що. Тому й скорочувати отак не можна. Пам'ятаєте, в школі вас вчили, не можна скорочувати на нуль. Да? Тобто, коли там у вас було, наприклад, написано там x помножити там, на y плюс 1 дорівнює нулю, то ви ні, не так. X помножити там, на y дорівнює x помножити на z, наприклад. То ви розглядали окремо, якщо x дорівнює нулю, то y і z будь-які, а якщо x не дорівнює нулю, то скорочуємо на x і отримуємо y дорівнює z. Тобто вас вчили, попереджали, що на нуль скорочувати не можна, треба окремо розвивати по випадку. У кільці не можна скорочувати на дільник нуля. Тобто дільник нуля – це в якомусь розумінні дещо дуже подібне до нуля. На ньому теж не можна скорочувати. Ви бачите, що двійка – це дільник нуля. Дільник нуля ніколи не буде мати обернення. Так, ну і ще, можливо, такий приклад. От все, що було у нас досі, всі кільця у нас були з одиницею. Всі кільця, які ми розглядали зараз, у нас кільця нуля, у нас же кільця нуля, і у кільця теж нема позиції. Так, можете перевірити. 3 на 1 – 3, 3 на 2 – 0, 3 на 3 – знову 3, і 3 на 4 – 0. Так, приклад, який там у нас був? 5? Чи 4? То мені здається, що все. Так от, всі кільці, які в нас були в перших шести прикладах, вони всі були кільця з одиницею. Ну тому природньо виникає питання, а може тобі не
немає інших. Може, кільце з одиницею всі? Якщо щось кільце, то воно обов'язково має одиницю. Ну, придумайте мені щось без одиниці. Два з. Два з. Комутативне. Ну, або три з, або п'ять з, або ен з. Все, що завгодно. Комутативне. Без одиниці. Без дільників нуля. Без дільників нуля. Не цілісне, не поле. Так. Ну, з прикладами ми, начебто, закінчили.